Черги на прийом. Черги, всі прийом. Всі на прийом. Ми з вами говорили. Середа на дверях почитає. Ми з вами говорили, зараз про прохання, що це не пів вашої служби, що вони зійшли вниз, добре? Добре, роздягаємося, спочинемо. Хорошо, все. Давайте, забирайте всіх там. Спускаємося вниз. Дайте вдягнутися. Вас цікавить? Бікапний, ми пішли на прийомний. Я прийомний, я просто не робити провокації. Що ти починаєш тут розказувати? Це знову банки тут стоять. Хто ти такий? Одягайся. Всі зачекайте, я зараз буду через півгодини, хвилин 40, я тут буду, почекайте мене, будь ласка. Ви зараз почекайте. Я вас попрошу, щоб я тебе вийти, я закрию. Вам би треба було б закрити і взяти ключі. Зверніть, будь ласка, дві пані стоять, які на Млинівській 41, квартира 39, хотіли незаконно забрати житло. Дві гарні пані. Ви до трьох цього ночі не дали коментарі, будемо просити вас зараз дати коментарі. Ваше прізвище. По поводу знімання замків і по поводу закону про мораторій. Ваше прізвище. І по поводу зимовий час. Давайте виходимо. Якщо вони не виконують закон про мораторій і нічого робити, то наші. Всі працівники інспекції, які спускаються вниз. Де Бабишкевич? А, і хлопці ті самі теж там, де були, на Млинівській, 41, квартира 39. Я не могу.